Перекваліфікувалися. Ще кілька місяців тому на навчально-виробничому підприємстві Товариства глухих шили сукні, блузи і навіть купальники. А нині тут виготовляють одяг і спорядження для війська. Після початку військової агресії наше підприємство повністю перейшло на пошиття виробів для Збройних сил України. Ми розробили, перше бронежилет, плитоноску, розгрузку, і всі необхідні аксесуари, які необхідні для військовослужбовців. Це медична аптека, аптечка, пацумок для магазинів, пацумок для використаних магазинів. Все починається ось у цьому цеху. Величезні рулони тканини тут спеціально розкроюють і ріжуть. Ця частина піде на необхідну літню форму для військових, а ця – на бронежилети та аптечки. Вже порізану тканину віддають у швейний цех. Тут поруч працюють і нечуючі люди, і волонтери, які змушені були тікати від війни. Пані Олена – викладачка кафедри туризму в Київському інституті фізичного виховання та спорту. Але жартує, через російське вторгнення довелося згадати свою першу освіту – технолога швейного виробництва. Це минуле. Це 40 років назад я була кравцем. То були навички правильні. Уміння, які переросли в правильні навички. У мене поганий зір, то очі не бачать, руки працюють. Працює Олена, як і десятки інших волонтерів, тут по 10-12 годин. Але, каже, втоми не відчуває, бо хлопцям на фронті у 100 крат важче. А щоб захистити їх не лише пошитими бронежилетами, а й прикрити від злого ока, передає залишки тканин родичам для плетіння сіток. Ще є шматочки тканини, які потім збираєш ще кілограмами. Я вже порахувала, більше 150 кілограмів вислала. Конкурують між собою Київ і Рашитилівка, хто сітки плести. Пані Олена шиє бронежилети. Каже, роботи багато і вона займає чимало часу, тому потрібні помічники. Якщо не вмієте працювати зі швейною машинкою, не біда. Можете скріплювати частини військового захисту. Відмірюємо це. Це мусить бути все по розміру, тому що це ми зразу нарізаємо по 50 штук на кожну, і це не тільки оце. І це отак, бачите, воно так легенько опалюється, тому що воно так смола, воно його затягає, щоб воно не торочилося, тому що в процесі носки ви самі розумієте, що воно все, і цей репс, і все воно мусить опалитися, бо воно буде торочити, не буде тримати. Робота в цеху зупиняється лише на ніч. Тут, кажуть, для хлопців військових там дорога кожна хвилина, тому відправляють на фронт навіть невеликими партіями. Тільки виконали, відразу відгружаємо. Відгружаємо як на територіальну оборону, так і Збройні сили України. Завтра грузиться повністю замовлення для Збройних сил України. Це 892 штуки відгружається на Київ. Тож дуже скоро хлопці отримують обновки, а з ними і нашу віру в їхню беззаперечну перемогу над окупантами. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.